Шановні глядачі, сьогодні у нас в студії радий представити вам Андрія Михальчука. Це начальник управління молоді та спорту Київської обласної військової адміністрації, а також пан Артур Булигін. Це президент Федерації військово-технічних видів спорту в Україні. Отже, дуже цікава розмова, дуже цікава, дуже потрібна справа, але, на жаль, поки що мало відома широкому загалу. Пане Артуре, розкажіть, будь ласка, що таке взагалі військово-технічний спорт? Які види цього спорту існують? Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, пан Олег. У нас була і є, і прекрасно функціонує організація АСД «Альфа Селф-Дефенс». Вона була створена ще до початку повномасштабного вторгнення, займається підготовкою, тактика спеціальної підготовки, а раніше займалася підготовкою інструкторів. Тобто ми готували інструкторів, які потім повинні були виконувати свої обов'язки у своїх військових підрозділах. Один інструктор може підготувати 1000 людей особового складу, тому в цьому був сенс – підготувати якомога більше інструкторів. З початку повномасштабного вторгнення ми 16 березня вже почали працювати з силами оборони. Одним із напрямків потім підготовки став у нас якраз таки дрони. У мене мій товариш, він у нас зараз віце-президент нашої федерації, він підполковник Головного управління розвідки, і він один із перших на цій війні почав використовувати FPV-дрони. Спочатку вони почали користуватись гексакоптерами, а потім перейшли на FPV-дрони. Це вже влітку вони десятки техніки вражої на тиждень і поражали. І він, коли приїжджав сюди, в тил, ми спілкувались і побачили таку тенденцію, що багато стає військовослужбовців, які саме хочуть виконувати свої обов'язки пілотів FPV-дронів, що відкривається багато льотних шкіл, які навчають людей, і цивільних, і військовослужбовців цієї справі. І з'являється дуже багато виробників дронів, тобто відкривається ціла така індустрія нова. І так як ми усе життя для цього були у спорті, і ми зрозуміли, що спорт – це також така обов'язкова військово-прикладна дисципліна, яка нам допоможе нашій державі удосконалити процес військової підготовки і покращити обороноздатність і розвиток військових технологій. В принципі, так і у нас і з'явився цей вид спорту. У 2023 році ми його офіційно зареєстрували. Як він правильно називається? Спортивне дронарство? Військово-технологічний спорт. Тобто технології, які використовуються у військових. У 2023 році ми офіційно зареєструвались, підписали меморандум з Міністерством молоді та спорту України, нас підтримали. У нас була ініціатива, хотіли, щоб цей вид спорту був офіційно визнаний. Нам нарисували дорожню карту, сказали, що потрібно виконати, щоб цей вид спорту офіційно був визнаний в Україні. І ми пішли до Міноборони, нам потрібно було з ними підписати меморандум про співпрацю, спільний календар заходів, який ми в 2024 році виконали, провели 6 змагань, в тому числі двоє з них були проведені в вашій громаді в Білогородці, другі і треті змагання. Вони, в принципі, нам і надали такий поштовх, ми побачили, як це потрібно робити, тому що перші змагання у нас були такі тестові, і там було багато недоліків. Другі, треті вже прийшли на ура. Нам учасники всі з такими відгуками дуже гарними к нам підходили. І ми почали в цьому напрямку рухатись, провели 6 змагань. Одні змагань у нас були проведені по дітям. Я вам скажу, що в Україні діти літають, і самому маленькому учаснику 6 років, і дівчини, і хлопчики. Це дуже цікаво. Вони не літають на тих дронах, яких ми проводимо змагання, на 7-дюймових з додатковим навантаженням ми так проводимо змагання. Вони на звичайних вупах чи метеорах, в залежності від регламенту, але вони вже літають на FPV, в окулярах, все як потрібно. Тому що ми не навчаємо дітей ні в коєму разі військовій справі, це не для них. Ми сподіваємося,
сподіваємося, що їм це не прийдеться виконувати. Але застосування дронів це в майбутньому також буде дуже широко і в майбутньому, і в теперішньому дуже широко використатися в обичному житті. Тому це дуже важливо. Виконали критерії. В 24-му році провели змагання. І 24 лютого наказом міністра, до цього, правда, була комісія, ми там зібрали пакет документів, я виступив на комісії. І 24 лютого був визнаний офіційно від спорту наказом 11.05. Символічно, що в день початку війни цей був наказ підписаний міністром Матвієм Вікторовичем Бідним. Тому зараз ми вже маємо офіційний статус федерації, що відкриває для нас додаткові можливості. Скажіть, будь ласка, розвиток військово-технічного цього спорту, він безумовно має цей військовий аспект. Хоч ви кажете, що діти не тренуються там використовувати це не бойова підготовка, це спорт. Але тим не менше, ви ж взаємодієте з обласною військовою адміністрацією. Як вона вас підтримує? Сьогодні ми підписали, голова осередка Київської області Антон Овсєнко підписав меморандум з паном Андрієм. І я думаю, що тут про співпрацю краще запитати у колеги. Розкажіть, будь ласка. Сьогодні дійсно ми зробили крок вперед на Київщині. Сьогодні в нас є вже осередок військово-технологічного спорту. В структурі обласної військової адміністрації. Ми зараз сьогодні підписали меморандум і обговорили всі деталі стосовно розвитку цього вище зазначеного спорту. Найближчим часом плануємо проведення відкритого чемпіонату Київської області безпосередньо з цього виду спорту, щоб максимально залучати спортсменів. Сьогодні дуже важливий цей вид спорту, тому що бачимо спочатку повномасштабного вторгнення без дронів зараз ми нічого не можемо зробити. І тому важливо, щоб ми теж в цьому напрямку розвивали все більше і більше, тому що за цим майбутнє. Також ми будемо проводити обласні фізкультурно-оздоровчі заходи, де також будемо запрошувати федерацію, щоб багато ветеранів, які теж зараз вже повернулися в цивільне життя, можуть теж поділитися своїми навиками, вміннями і своєю майстерністю з молодим поколінням. Також будемо забезпечувати участь збірної команди спортсменів з цього виду спорту на всеукраїнських змаганнях, щоб ми теж їх будемо відряджати, підтримувати. Скажіть, будь ласка, як проходять ці змагання? От я людина, яка жодного разу їх не бачила. Це командний спорт чи це індивідуальне змагання? От одна людина, оператор дрону, змагається, там досягає якихось показників в спортивній боротьбі з іншим оператором. Чи це команди працюють? Знаєш, там комплекси, там повітря, вода. І в приміщенні, якщо не помиляюсь. Ми проводимо, якщо дозволите, я тоді відповім на це питання. Ми проводимо змагання у 4 сферах. Це на землі, у повітрі, у воді і у кіберпросторі. Тому що ми розуміємо, що кібервійна зараз також дуже потужно нас всіх тут тримає в напрузі. І ви пам'ятаєте, як наші вороги нам ламали реєстри, вони там не працювали наприкінці року, на початку цього 25-го року. Але наші спеціалісти, фахівці також в цьому напрямку дуже гарно преуспівають. І ми багато не знаємо, скільки атак вони відбивали. Тому також цей напрямок у нас є. Змагання проходять як індивідуальні, так і командні. Наприклад, у нас такий самий популярний наш напрямок – це перегони FPV-дронів з додатковим навантаженням, що імітує бойове навантаження, коли там дрон камікадзе літає з бойовою частиною і вражує. Потрібно пролетіти там определену кількість перешкод і старт-фініш на час. Це непросто, коли ти літаєш з навантаженням, потрібно ще такі метрові діаметром кільця пролітати, чи там ворота. Це непросто, але у нас цей напрямок неплохо, він дуже цікавий військовослужбовцям, тому що він моторику дуже гарно розвиває. Ми можемо побачити багато відеороликів, коли ми бачимо, коли дрони влітають в бліндажі, на дуже таку ювелірну роботу вони виконують. Тому це, в принципі, і має сенс. Можна заявитись як один учасник, так і команда. Рахується, в команді 3 людини знаходяться.
3 пілоти, які літають, всього 4 людини. Один може бути там штурман, у них там обов'язки різні. Всього 3 людини буде літати і буде рахуватись загальне по балам, там рахуються у нас призові місця. Зараз у нас ще додаткові напрямки ми нові впроваджуємо. Це бомбери, скиди з висоти на влучність, поки ми вибрали такі висоти 10, 20 і 30 метрів, тому що у нас зараз є певні моменти з дозволами літати високо. Ми з високої висоти ми не можемо це робити. Але 10, 20, 30 метрів – це також такі висоти, на яких в бойових умовах використовуються скиди. Також буде напрямок дуже цікавий. Тут ціла індустрія з'являється. Це наземні роботизовані комплекси. Якщо ми можемо порівняти, як зароджувалися у нас дрони, які літають, так, в принципі, і наземні роботизовані комплекси зараз, там, півроку тому, там, може рік тому, вони потрошки почали появлятись і використовуватись, то зараз, в принципі, у всіх підрозділах вони з'являються і дуже цей напрямок масштабується. Я знаю, що великі замовлення є на дрони, дуже попит такий є. Вони виконують напередку такі обов'язки, як логістика, доставка, як мінування, вони можуть мінувати об'єкти, вони можуть евакуацію робити, вони можуть мінувати, розмініруванням займатися. Також є такі великі по 20 тонн наземні роботизовані комплекси, які виконують гуманітарне розмінування. Тому зараз цей напрямок буде дуже розвиватися, і ми також надаємо таку можливість. Скажіть, будь ласка, Андрій, а от як Київська обласна військова адміністрація залучає ветеранів до цих змагань, до цієї взагалі діяльності? У нас є єдиний календарний план фізкультурно-оздоровчих та спортивно-масових заходів в Київській області. Минулого року ми понад 10 таких масштабних заходів провели, серед яких 2 було самих для мене важливіших. Це були коло незламних, ми назвали, безпосередньо, де участь приймали ветерани війни, але ми масштабуємося, і ми проводимо не тільки для ветеранів війни, ми залучаємо військовослужбовців і обов'язково їхніх сімей, тому що сім'ї приходять, поки батько чи мати приймає, ветеран війни приймає участь безпосередньо у заході, ми теж для них робимо різного напрямку змагання, щоб дітки теж порухались, і оздоровились, і всі були задоволені. Чи не є зараз Україна попереду планети іншої всієї, от в цьому такому військово-технічному спорті? Бо я, наприклад, нічого не чув, щоб за кордоном щось подібне було. Ми що, тут насправді є лідерами? Україна – перша країна в світі, яка визнала військово-технологічний спорт як вид спорту. І у нас є зараз такі амбіції провести, по-перше, зареєструвати міжнародну федерацію в Україні і провести в цьому році, ми хочемо це встигнути зробити, провести перші міжнародні змагання. Ми знаємо, що країни-партнери наші з НАТО, вони знають вже про нас, їм цей напрямок цікаво, тому вони зараз в своїх країнах також будуть відкривати такі напрямки, такі види спорту. Тому для нас це дуже важливо, що Україна є такою, на передовій знаходиться. Але ми повинні пам'ятати, що в війні 2 країни приймає участь зараз. Україна і Російська Федерація, і у них також технології ці розвиваються, тому ми повинні просто, це наш обов'язок, дуже велику увагу цьому приділяти. Кожна велика війна ставала дуже потужним чинником розвитку нових технологій. Не стала виключенням і ця війна. Ми ж бачимо, які дійсно зрушення колосальні відбулися. Як війна починалася в 2014 році, як вона продовжилася в 2022-му. Зараз зовсім інша війна. Нові форми війни. У вас є якесь бачення майбутнього? А якою війна може бути там років через 20, наприклад? Ми ж розуміємо, що москалі від нас не відстануть. Вони будуть з нами воювати і робити нам капості весь час. От до чого нам треба готуватися зараз, щоб бути готовими через 10, через 20 років? Що буде? Зараз йде така тенденція, щоб якомога більше зберегти особовий склад. Тобто
Оператор зараз знаходиться там 5-10 кілометрів від полю бою, да, може знаходитись. Але вже є такі інструменти, коли оператори можуть знаходитись 100 кілометрів, 200 кілометрів. Тому війна буде така, що люди в неї будуть приймати мінімальну участь. Це буде тільки техніка, роботи і все в такому, як ми можемо фільми побачити, як це показують майбутнє наше. Ну, так воно, в принципі, плюс-мінус може там в якихось там відрізнятися, але плюс-мінус вона так і буде розвиватись. Тобто людське життя – це найголовніше, що може бути, і тому ми будемо намагатись його вберегти. Тобто битви дронів, битви роботизованих комплексів – це те майбутнє, якого ми насправді не дуже хочемо, але якщо ми хочемо бути готові, то нам треба бути до цього готовими. Скажіть, будь ласка, а дрони, які по воді переміщаються, ви теж такі змагання проводите? Ми ще такі змагання не проводили, але у нас є обов'язкові плани по ним також проводити. Ми хочемо взагалі проводити комплексні змагання, де будуть задіяні всі 4 сфери, про які я розповідав: вода, земля, повітря і кіберпростір. І що це буде місії, також там будуть задіяні лазертаг, лазерне обладнання, яке буде фіксувати. Ну, це буде щось нове, це буде місії, це буде цікаво, тому що це, крім того, що люди там будуть виконувати свої речі, це ще й планування буде. Я думаю, що в майбутньому до наших фахівців, до наших команд будуть приїжджати і натовські спеціалісти, щоб взяти у них якісь рекомендації, як ту чи іншу операцію можна буде виконати. Тому я думаю, ми в цьому напрямку будемо рухатися. Я сподіваюся, що ми в цьому році вже зможемо такий комплексний перший чемпіонат провести. Цікаво, з досвіду роботи обласної військової адміністрації, в принципі, цей напрямок роботи – це щось абсолютно нове. В традиційному уявленні військова адміністрація займається питаннями військової адміністрації, а тут ми говоримо про те, що значно розширяється в нас сфера діяльності, що обласна військова адміністрація починає підтримувати розвиток військово-технологічного спорту. Чи бачите ви в цьому знак якихось позитивних змін, які відбуваються взагалі в нашому суспільстві? На сьогоднішній день ми повинні бути до всього готові, перш за все. І тому такий вид спорту, ми теж його ж сьогодні, як зазначали, ми його підтримуємо і будемо теж розвивати. І ми в багатьох яких напрямках теж підтримуємо ветеранів. У нас цьогоріч теж була створена перша обласна команда з амфутболу на базі інваспорту. Це хлопці, серед хлопців та дівчат команда, де втратили кінцівку безпосередньо під час виконання бойових задач по захисту нашої держави. Вже така команда створена. Ми зараз теж будемо започатковувати ще нові відкриття команд, чемпіонати з різних напрямків. І так же само надіємося і віримо, що буде з цього виду спорту теж створена команда, і такий започаткуємо теж чемпіонат серед ветеранів війни, щоб вони безпосередньо теж приймали участь. Як ветерани, які набули інвалідності фактично в результаті бойових дій, як вони ставляться до цих ініціатив? Це взагалі таке дуже делікатне питання. Далеко не всі, наскільки мені відомо, ветерани, які постраждали, якось охоче йдуть, з розумінням ставляться до цього. Дехто намагається, наприклад, мені це не треба. Який у вас досвід такий взаємодії? У нас досвід є. Ми є першим регіоном в країні. У нас був створений пілотний проект активних парків. У нас за сьогодні 10 координаторів активних парків надають свої послуги безпосередньо своїх територіальних громадам і безпосередньо теж залучають інших побратимів до занять оздоровчої рухової активності та заняттям спортом. Це, безумовно, дуже важлива робота. Я по собі знаю, я мобілізувався в перший день повномасштабки, а звільнився 4 місяці тому. І я розумію, що повернення до мирного життя – це і психологічно складно, і фізично складно, особливо якщо є фізичні якісь травми. Це не такі прості речі. Ми так наче розуміємо, що вони є, але коли сам ти через це проходиш, розумієш, що дуже складно насправді повертатися до нормального мирного життя, і все одно десь всередині ти ще береш участь в тих подіях, в яких ти вже брав участь. Що вони кажуть?
ті ветерани, які з вами починають взаємодіяти, які Скажу, починають що перш за все займатися? ми свої заходи обласні, що серед ветеранів без них не проводимо. У нас спільний організаційний комітет, де є ветерани, і з ними відбираємо ті види спорту, які їм цікаві дійсно, і де вони хочуть взяти участь. На сьогодні теж така тенденція, що один із пріоритетних теж видів спорту – стрільба з лука. Дуже ветеранам війни цей вид спорту подобається, і завжди там черги, я знаю. І тому у нас якраз амбасадор активних парків Володимир Товкіс, координатор Київської області, він безпосередньо ветеран війни, переможець ігор нескорених, Invictus Games, який відбувався в Дюссельдорфі в Німеччині. Він якраз стрільбою луку займається. І він своїм прикладом мотивує інших ветеранів долучатися, і тренування він проводить, і ми теж хочемо зараз започаткувати і чемпіонати області з цього безпосередньо теж виду спорту. І як сьогодні зазначали, із нового виду спорту, що сьогодні меморандум підписали. Цікаво, як в процесі організації таких змагань, от глядачі, я думаю, що люди будуть приходити дивитися на це. А чи це має бути якась окрема спортивна споруда, чи це можна робити на існуючому стадіоні? Як залучити глядачів, запросити їх, що їм запропонувати? От спорт – це видовище все ж таки, на це треба дивитися. Ну, наразі, поки у нас йде війна в країні, ми ті заходи проводимо, не оголошуємо. Це закритий формат, тому що ми розуміємо, чому. Да? Це, я думаю, пояснювати не треба. Глядачі у нас також всі освічені, тому всі розуміють, для чого. Це безпека потрібна. Але любий спорт – це шоу, да? І ми повинні створювати шоу. Чому я кажу про комплексні змагання, про от такі там роботизоване все потрібно бути. Нам потрібно зацікавити нашу молодь, щоб їм було цікаво цим займатися. Да? Тому що якщо ми змалку будемо людей виховувати, то ми виховуємо то покоління, яке буде готове в будь-який момент стати на захист своєї держави. І ми потрібні в цьому напрямку працювати. Тому нам потрібно робити і гарний продакшн, це знімати потрібно, і онлайн-трансляції будемо робити. Ми в цьому напрямку будемо рухатись, щоб це була така як гейміфікація, що зараз молоді цікаво. Да? Вони всі цікавляться і кіберспортом, комп'ютерами, іграми. Да? Тому нам потрібно робити так, щоб їм було цікаво. Щоб деякі напрямки ми могли проводити змагання дистанційно. Наприклад, він сидить вдома, підключився к наземному роботу і може сам їм керувати. Це вже технічно можна реалізовувати. І як ви сказали, ви запитували про змагання на воді, це також можна робити на дуже великій дистанції. Тому ми будемо в цьому напрямку рухатись. Зараз це не питання одного місяця, так, але я думаю, що ми це відпрацюємо і зробимо так, щоб трансляції наші дивились багато глядачів. А коли вже війна закінчиться, щоб ми змогли там збирати стадіони і це робити дуже так потужно і красиво. У мене є таке передчуття, що ці види спорту будуть, і ці змагання, вони будуть просто шаленою популярністю користуватися. Ми також так вважаємо, тому цим, в принципі, і почали займатися. Я так розумію, що розвиток військово-технічного спорту, як такого, він є результатом вже технічного, якогось технологічного прогресу. Але з іншого боку, розвиток цього спорту, він може створювати запит, може створювати попит на нові розробки. От саме те, що ще не освоєно на полі бою, але воно вже розробляється, тестується. Чи є у вас такий досвід? Я вам скажу, що наш вид спорту – це як Формула-1, де змагаються не тільки пілоти, а ще й виробники. Тому, в принципі, в мирний час тільки через змагання, через конкуренцію на змаганнях можна буде розвивати усі ці технології. Тому так, зараз війна йде, понятно, що технології розвиваються завдяки потребам війни. Але коли вона закінчиться, вона обов'язково закінчиться, то нам буде потрібно в будь-якому випадку розвивати ці технології, тому що це обороноздатність наша. Тому так, і я вважаю, що для наших партнерів з міжнародних країн, вони і так сюди в Україну приїжджають, щоб отримати цей досвід війни, тому що українська армія зараз найпотужніша в Європі армія, і
підготовленіша. І для наших партнерів буде цікаво з нашими військовослужбовцями в форматі, який ми пропонуємо, проводити навчання, проводити змагання. І на змаганнях от якраз таки отримувати досвід від наших військових. Це людський досвід. Наші компанії, виробники найпотужніші зараз, тому що в Україні виробництво дронів і інших військових технологій зараз дуже розвита. І я знаю, що приїжджають також і представники Євросоюзу, питають, замовлення вже якісь роблять. Для наших виробників це дуже гарний майданчик презентувати свою продукцію і в подальшому, можливо, там її продавати за кордон. Якою ви бачите державну політику в галузі підтримки виробництва дронів, в галузі підтримки розвитку цих військово-технологічних видів спорту? У нас, я вважаю, дуже гарна зараз підтримка є, тому що міністр молоді та спорту Матвій Бідний, він постійно зі мною на зв'язку. Ми проводимо там по декілька нарад на місяць з цього приводу. Він дуже зацікавлений, щоб цей від спорту у нас розвивався не тільки по всім регіонам України, а ще й ми залучали міжнародні організації, і він в цьому напрямку дуже зацікавлений і дуже нам в цьому допомагає. Тому я бачу, що державна політика в цьому присутня. Що стосується виробництва дронів, ми знаємо, що у нас є такі організації, як Brave One, які займаються підтримкою інновацій, які вкладають кошти в нових виробників, які дають можливість новаторам свою продукцію виробити і поставити її на рельси і далі якось там вже вийти на ринок і продавати. І тому державна політика в цьому напрямку працює, і хто, як не держава, по-перше, повинна в цьому бути зацікавлена. Тому так. Були такі нарікання минулі 1-2 роки, що держава недостатньо уваги все ж таки приділяє розвитку дронарства, скажімо так. Чи змінюється ситуація? Чи ви бачите щось на краще? Я, наприклад, коли спілкуюсь з військовослужбовцями, можливо, це ті, з ким я спілкуюсь, я за всіх відповідати не можу. Я не чув, щоб були там якісь великі проблеми у них з забезпеченням. Я про це не чув. Я знаю, що є такі ходи, що мало всього не вистачає, так, але завжди хочеться більше. Тут же все багато залежить від командира, як він цю роботу налагодить. Як він налагодить роботу з фондами, як він налагодить роботу з Генштабом, як він налагодить роботу з волонтерами. У нас є такі речі, коли ми волонтерством також займаємось. Є такі речі, коли запити, а ви привезіть те. А там якісь елементарні речі, які може командир зробити дуже просто і не так складно. Ще, наприклад, списувати дрон, кажуть, що набагато легше, ніж списати людину. Є такі речі, з якими зараз наша держава також бореться. От я знаю, заступниця міністра Катерина Черногоренко, міністра оборони України, зараз займається, щоб всі ці папери переводити в формат електронний, щоб це було набагато простіше і швидше зробити. Тому в будь-якому випадку держава в цьому напрямку рухається, але ми розуміємо, яка у нас велика держава, скільки у нас інституцій знаходиться, тому це не такий прям бистрий шлях, але я вважаю, що ми і так дуже в цьому напрямку гарно справляємось. Дякую вам за таку цікаву розмову. Будемо сподіватися, що оцей потужний виклик майбутнього, скажімо так, військово-технічний, технологічний, роботизація, комп'ютеризація війни, фактично, що ми в принципі, з цим викликом впораємося, що ми будемо готові і до того, що зараз відбувається, і до того, що буде ближчим часом відбувається. Ми ж знаємо, що воно не завтра закінчиться і не післязавтра. Дякую вам за вашу працю. І я вважаю, що це дійсно дуже цінний внесок в справу нашої перемоги. Дякую. Дякуємо вам. З вами готові до співпраці. Дякую. Дякую.